Виснажливі тренування, стрільби, тактична медицина. Бійці гвардії наступу проходять вишкіл під керівництвом досвідчених інструкторів. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Активна фаза підготовки бійців триває у бригаді «Сталевий кордон». Серед військових чимало тих, хто вже має бойовий досвід. Їхня мета – вигнати останнього окупанта з нашої землі та повернутися на кордони 91-го року. Служив у Мукачівському загоні, був на службі від Мукачівського ПКШРу на Сватовському напрямку. Там приходив службу, підтримував своїх побратимів, не падали духом. Навчився правильно воювати. Треба мій досвід, щоб допомогти новим бійцям опанувати себе в цій справі. Досвід, який є в мене, той досвід, який є в моїх підлеглих, які теж пройшли бойові дії, бо мають що показати, що розказати. Дуже вдячний інструкторам, які з нами працювали, які надали нам дуже багато інформації, надали дуже багато цікавого досвіду і фізичної підтримки. Ми розуміємо, що нам треба підтягнути, над чим треба працювати.